виконанні гостей ми не побачили. Донбасу зараз особливого змісту форсувати темп немає, але Костіков обходить усю п'ятірку Вовків і закидає шедевральну шайбу на початку другої хвилини періоду. Дубль оформлює Олександр Костіков, але ця шайба просто дивовижною виходить від своїх воріт до чужих. Пройшов Костіков, обіграв попутно 5 суперників і переграв Гордюшина, пославши шайбу йому між щитків. Безперечно, явний претендент.